Близько 100 тернополян із вигуками «Ганьба» пікетували міську раду. 22 березня чи не вперше приймалися рішення під свист обурених людей. Власники гаражів на вулиці Текстильній прийшли на чергове засідання сесії просити не віддавати землю, де розташовані їхні гаражі, комунальному підприємству «Тернопільбудінвестзамовник». То, що нам відомо, що «Будінвест» хоче забрати цю землю собі. Ніхто не знає, це ж от тому і річ, що ми нічого ще не знаємо. Постійно платимо, гаражі все оплачують. 1440 гаражів, які постійно люди платять. Близько 6 гектарів цієї ділянки раніше належали Тернопільському державному науковому технічному підприємству «Промінь». Мешканці міста підозрюють, що після передачі чималого шматка землі «Тернопільбудінвестзамовнику» гаражів них відберуть. Люди переживають, що ці гаражі, якими вони зараз користуються, від них відберуть. Адже мова йде, бо тут зачитали, зверніть увагу, про передачу земельної ділянки. Але нічого не кажуть про тих людей, які вже користуються більше 15 років на цій земельній ділянці своїм майном. Благоустрій на території власники гаражів проводять самостійно. Десь приблизно коло 20 років гаражі люди вже мають там. За цей час ніякого благоустрою там не було. Люди самі. Гаражі поробили, щебінь навезли. Світло, ну, правда, з дозволу. Все платиться, все лічильники, все платиться. Люди просили відкласти питання і не розглядати його на сесії 22 березня. Натомість створити комісію та зібрати ініціативну громадську групу для детальнішого вивчення і вирішення цієї ситуації. І спільно прийняти це рішення, яке потім винести на слухання вас, шановні депутати. Дякую. Але міський голова у свою чергу вирішив з'ясувати, хто збирає гроші за зберігання гаражів і все-таки передати КП «Тернопільбудінвестзамовник» ділянку землі. Тому пропонується зазначити запит міської ради за комунальним підприємством, зобов'язати обслуговувати, провести відповідний благоустрій і хай люди спокійно тримають машини і за що не переживають. Мітингувальники наполягали, щоб 6 гектарів землі передали не «Тернопільбудінвестзамовнику», а іншому комунальному підприємству. В цьому громадян підтримали і депутати, котрі сумніваються у прозорості роботи цього КП. Чому вибрано саме «Тернопільбудінвестзамовник» по планам фінансовим, які в них прибуток має 25 тисяч, і на який передаються різноманітні землі по Тернополю, це вже велике питання. Це підприємство не може справитися з будівництвом, і йому знову передають чергову землю для того, щоб вони робили якісь там оборудки чи що, це невідомо, що це треба перевірити. Я взагалі, в мене пропозиція запросити директора цього підприємства, хай він розкаже, що він буде робити в майбутньому, які в нього інвестори, хто цей директор, чим він займається на тому підприємстві. Незважаючи на те, що деякі депутати підтримували обурену громаду, під вигуки «Ганьба» більшість у міськраді проголосувала за те, щоб ділянку землі передали комунальному підприємству «Тернопільбудінвестзамовник».